І результати засідання «Рамштайн» обговоримо із нашим наступним гостем. Дмитро Жмайло доєднується до ефіру. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні! Вітаю. Героям слава. Припаси до патріотів і боєприпаси для нас, М7 Хаймарсів, також додаткові джавеліни, стінгери та броньована техніка. Тому ми сподіваємося, що хоча це засідання, воно нібито немає якихось таких яскравих заяв, але все-таки наші сили оборони почнуть тепер отримувати до зброї західної, яку вони мають, усе для того, що їм необхідно. Якщо ми говоримо про ближні бої, це, зокрема, артилерія, це снаряди 152 та 155 міліметрів для того, щоб нарешті почати вирівнювати оцю ситуацію з росіянами. Тому що станом на зараз наше співвідношення по запасу артилерії – це 1 до 10. Тобто на один постріл українців приходиться 10 пострілів росіян, що відповідно ставить нас дуже тяжку ситуацію і становище. Крім того, міністр оборони США Остін наголосив про важкий стан на найближчі тижні і про те, що Росія може спробувати далі розтягувати свої операції в українському прикордонні. Уже лінія фронту сягає близько 1200 кілометрів. І про те, що говорили і нова команда Генерального штабу, і Головне управління розвідки, що росіяни можуть вдатися нових провокацій на прикордонні, зокрема на Сумщині, для того, щоб відволікати наші сили. Ми сподіваємося, що після всіх тих ініціатив і після виділення додаткового пакету військової допомоги Сполученими Штатами Америки, нарешті всі засідання Рамштайну матимуть дуже конкретний результат, і сили оборони найближчим часом отримають все їм необхідне. Пане Дмитре, хотіла уточнити, а от FPV-дрони, вони компенсують частково оце співвідношення нерівне, явно 1 до 10 артилерійських снарядів? Я можу сказати, що FPV-дрони, власне, це один із тих засобів, які дали нам вистояти в цей час, коли ми не мали всього необхідного, коли ми не мали артилерії, коли був у нас брак голоду і всіх боєприпасів. Якщо говорити про взагалі пріоритети нашої держави, то виробництво FPV-дронів, взагалі виробництво дронів – це один із пріоритетів і президента України для того, щоб завантажувати наш оборонно-промисловий комплекс саме по виробленню цих систем. Ви заговорили за загрози і розтягнення фронту в бік Сумщини. А чи не може Сумщина бути відволікаючим таким фактором? І чи є ризики того, що росіяни можуть повторити операцію на Харківщині, але вже на Чернігівщині? Всі ці операції у прикордонні для росіян мають два самі головні аспекти. Перше – це посіяти паніку, тому що їхні операції не керуються військовою стратегією, а саме для того, щоб деморалізувати наше суспільство, для того, щоб посіяти паніку. Ми ж пам'ятаємо, що коли почалася операція росіян при кордоні, всі говорили про нібито лічені дні і години щодо падіння Харкова, чим викликали суспільне збурення. Якщо вони спробують здійснити подібну операцію на Сумщині, це так само викликане перш за все тим, щоб посіяти паніку у жителів прикордоння та Сумщині, що нібито створюється загроза для Сум. Мета ж з військової точки зору всіх цих таких маневрів, вона виключно одна – відтягнути наші сили, відтягнути наші резерви для того, щоб ті напрямки, які є дійсно загрозливими, зокрема, вчора був найзагрозливішим і найбільше росіяни атакували, це Покровський напрямок, для того, щоб ми перекидали під тиском суспільства всі ці сили і таким чином послаблюючи інші ділянки фронту, які зараз тиснуть росіяни. Це і Кураківський напрямок, це і непроста ситуація в Часовому Яру, це і непроста ситуація на півдні України, на лівому березі Дніпра, де росіяни намагаються викинути нас з усіх тих плацдармів. Тобто для того, щоб отакими відволікаючими маневрами ми ще більше розбалансовували і розтягували лінію оборони. Така мета основна росіян. Як мінімум дві системи ППО для Харкова, про таку кількість говорив президент України. І от посилення ППО України – це є пріоритетом зустрічі, яка відбулася в Рамштайні. За підсумками про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін і закликав партнерів надати системи ППО. А про яку кількість, в які строки можна реально вже говорити, які країни можуть це реалізувати, враховуючи можливості їхніх арсеналів? Якщо говорити про протиповітряну оборону, то Остін, зокрема, відзначив зусилля Німеччини, яка виступила з ініціативою і зараз фактично очолює зусилля щодо посилення української протиповітряної оборони. Можливо,
Це є такою компенсацією німців за відсутність зрушення прогресу в наданні нам Таурусів далекобійної зброї, яка б значно посилила наші можливості поруч із британськими Storm Shadow. Фактично, до цієї ініціативи країни поділилися на два табори. Ті, які готові фінансувати цю ініціативу, і ті, які готові щось конкретно передавати. Для України зараз найкритичніше отримати 7 систем для того, щоб хоча б прикрити наші основні стратегічні об'єкти. І так, як ви правильно зазначили, хоча б 2 системи для Харкова. Про це, зокрема, у своєму інтерв'ю для CBS говорила посол України Сполучених Штатів Маркарова. Наразі ініціатива по посиленню української ППО, ми можемо розраховувати, що Німеччина орієнтовно виділить 3,8 мільярда євро для цієї ініціативи, Бельгія – понад 200 мільйонів євро, і Канада – близько 55 мільйонів євро. Якщо ми говоримо про можливості, то в Європі орієнтовно знаходиться до 100 систем «Патріот», і ми сподіваємося, що, по-перше, Україна вже до наявних систем отримає достатню кількість боєприпасів, і що найближчим часом, звісно, це тримається в секреті, буде посилено найбільш вразливі ділянки протиповітряної оборони України, і такі міста, як Харків, нарешті отримують адекватний захист і ситуації, в якому вони знаходяться. Пане Дмитро, ми всі говоримо про Петріот, найпотужніші, і які можуть збивати з найбільшої дальності. Але є ще Ірісте, Сампті, Насамс. Вони розраховані на, зокрема, і як Харків до лінії фронту найближче знаходиться. Чи можуть вони стати таким захисним куполом? І скільки їх? Ну, точна кількість наразі не розкривається. Так, вони можуть стати захисним куполом, але ми можемо говорити і про стінгери, які, зокрема, використовують сили оборони на лінії фронту, і ми маємо позитивні результати враження саме і літаків із цих систем. Тобто, ця сама система протиповітряної оборони, вона нас дуже розгалуджена, вона включає і важкі системи, вона включає і мобільні вогневі групи, які збивають БПЛА типу шахет. І всі ці засоби, про які ви говорили, так, вони значно зможуть посилити нашу лінію оборони. Коли ми говоримо про Петріоти, Петріот – це от ґрунтовне вирішення питання проти важкого озброєння, проти балістики, проти аеробалістичних систем, якими намагаються росіяни нас атакувати, і саме ними руйнуються основні об'єкти критичної інфраструктури. Всі ті системи, як можна сказати, легші, які використовують мобільні вогневі групи, вони так само прикривають і стратегічні об'єкти, прикривають і міста великі, і те, що говорив Остін, що і ці системи, і боєприпаси до них також уже в дорозі і прямують до України. Ми сподіваємося побачити результати найближчим часом. От ви на початку нашої розмови сказали, що гучних заяв після цієї зустрічі не було. Чи може це бути пов'язано з тим, що дійсно плани ворога на наступи, очевидні розвідці наших партнерів, і навмисно якби не називаються конкретні пункти по наданню озброєння? І що це може бути, і чи обговорювалися F-16? Ну, щодо F-16, ми все-таки сподіваємося, що ситуація не зміниться, і влітку ми отримаємо перші машини. На жаль, ми поки що можемо говорити про близько 10 до 10 одиниць, в той час, як для того, щоб хоч якось вирівняти ситуацію в повітрі, українці потребують 120-130 F-16, або хоча б літаків, які відповідатимуть по сучасності цьому літаку. Щодо гучних заяв, тут за місяць відбудеться уже очне засідання, це засідання відбувалося в онлайн-форматі. На жаль, із негативу, окрім тих позитивних, безперечно, моментів, що коаліція згуртована, що Україну підтримують, і це, зокрема, і міністр оборони Умєров високо оцінив намагання союзників, це те, що Остін досі підтвердив, що ми не можемо застосовувати західне американське озброєння по території Російської Федерації, хоча ця тема піднімається, зокрема, і Луї Бурланш, очільник Комітету закордонних справ парламенту Франції, піднімав це питання, що потрібно зняти ці червоні прапорці для України. Але той же Остін під час Рамштайну, під час підсумкової конференції заявив, що динаміка в повітрі може бути іншою.
натякаючи, що ми можемо збивати десь повітряні цілі, які прямують до України. Але значного прориву в цьому питанні, на жаль, не відбулося. І саме питання, що вказують і американські аналітики, може затягнутися на місяці. Зокрема, і Джон Герст, аналітики Атлантичної ради, на це вказує. Але ми все-таки сподіваємося те, що дискусія піднімається. І дискусія піднімається серед наших західних союзників, що оці всі червоні лінії і червоні прапорці абсолютно надумані, викликають кані лише страхом перед Російською Федерацією, врешті-решт будуть зняті і подолені. А на наступне засідання Рамштайну ми все-таки сподіваємося більше конкретики, більше заяв, але все-таки маємо разом з тим розуміти, що ситуація на лінії фронту, ситуація з нашої лінії оборони, вона перш за все ключова в цьому напрямку. І саме логіка воєнних дій буде керуватися тим, чи будемо ми отримувати повну інформацію по озброєнні, чи так само і далі будемо отримувати її частково. Якщо Остін каже, що не можемо, Блінкен при цьому не казав однозначно, що не можемо. Він казав, що це Україні вирішувати, по яких цілях, якщо їй загрожує Росія. І тоді наші європейські партнери, зокрема британські, які поставляють нам Storm Shadow, вони ж не ставлять таке табу на відстань удару? Storm Shadow, так, вони не ставлять, британці прямо фактично дозволили бити по території Російської Федерації, через що була дуже агресивна реакція Міністерства зовнішніх справ Росії, які говорили, що це ескалація і ледь не погрожували удари по британських військових об'єктах. Власне, Британія є дійсно лідером в цьому питанні, вона уже власним прикладом показала, що це можна і що потрібно робити. І як ми бачимо, не почалася ядерна війна, чим постійно погрожує Москва. То от, власне, приклад британців є дуже важливим в цьому. І риторика Блінкена є дуже важливим. І навіть риторика Остіна, коли він говорить про боротьбу в повітряному просторі. Тому ми сподіваємося, що хай не найближчі тижні, дні, але найближчі місяці всі ці перепони будуть все-таки зняті. Як і інші перепони, з якими стикалася Україна до цього. Пане Дмитре, дякую за цікаву розмову і за вашу участь в ефірі. Це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Усі проекти, подробиці та прямий